Молодіжний простір планують створити в Народному домі мікрорайоні Гречани Хмельницького, де з 562 квадратних метрів на майбутній центр виділяють 70 квадратів на першому поверсі. Хочемо на цих 70 квадратах організувати такий молодіжний простір, де можна буде поспілкуватися, провести якісь заходи і взагалі провести дозвілля. Автор ідеї Роман Гурницький, який працює в культурно-спортивному центрі «Плоскирі» у Дальніх Гречанах, показує приміщення, яке разом з однодумцями почали розчищати від захаращень. Потрібно було вивезти це сміття, і три великих машини ми тільки вивезли величезне сміття. Частину ми ще, наприклад, не вивезли, воно чекає ще на вулиці. Працювала тут команда СКЦ «Плоскирі» з 5 людей, розповідає член команди Ярослав Мельничук. І Роман Павлович, я завоз, два двірника. Проєкт про створення молодіжного простору Роман Гурницький подав на розгляд освітньої фундації «Будуємо Україну разом». Бурий схвалив та обрав об'єкт одним із 13 в Україні, які реалізовуватимуть цього року. Зазвичай волонтерські табори Буру залучають не менше 30 волонтерів зі всієї України. Проте ми не обмежуємося людьми, які приїжджають до нас з інших міст. Ми також запрошуємо місцевих волонтерів, місцевих мешканців, людей, які живуть в Гречанах, для того, щоб вони долучилися і допомогли нам. Волонтери Буру працюватимуть під керівництвом майстра впродовж 2 тижнів, розповіла телефоном кураторка програми, адміністратор цільової команди Буру Анастасія Драчук. Міжнародні грантову підтримку, також вже 2 роки підряд нас підтримує Міністерство молоді і спорту. Також маємо різні свої внутрішні програми. 70% – це той внесок, який даємо ми, як організатори, а 30% – це те, що має забезпечити власне місто. Програма БУР направлена на відбудову занедбаних об'єктів в Україні і не тільки на це, пояснює кураторка проєкту. Ми допомагаємо також сім'ям, які є в скруті. Метою взагалі програми є не лише допомогти місту, громаді, наприклад, Хмельницькому, а й навчити молодих, активних людей, як вони можуть робити зміни в своїх містах. Ми покажемо, що насправді дуже багато можна зробити самим. Роман Гурницький розповів, потреба в молодіжному просторі в цьому мікрорайоні є. Ми проаналізували кількість мешканців, кількість молоді, ми бачили потребу в спальному мікрорайоні розширення своєї так само діяльності. У лютому розробники проєкту вирушать на тижневі навчання до Львова, де координатори БУРу вчитимуть, як працювати з волонтерами. Роман Гурницький каже, до координаторів програми БУР надійшло 97 заявок з України. Після 3 етапів відбору в фінал потрапило 13 населених пунктів, серед яких і Хмельницький. Нагадаю, від 2014 року БУР допоміг 200 сімей, які опинилися в скруті, та відбудував занедбані об'єкти в 62 населених пунктах. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.